Я в Чикаго, мене шукає поліція на вертольотах, на гелікоптерах. І цим відео я хочу розпочати цикл передач для мандрівників, які не мають багато грошей і хочуть подорожувати. Привіт всім, сьогоднішня наша передача знову про Чикаго і про те, як тут вижити, маючи, економлюючи якомога більше грошей. Насправді, Чикаго, як і Америка, вона для нас, українців, вона дуже-дуже сильно дорога. А це з одного боку, а з іншого боку, вона навіть дещо і дешевша, ніж Україна. Так, перша справа – це як купити їдло, де дешево купити їдло, і так, щоб можна хоча б протриматися деякий час. Перше, найголовніше свого дозволу – це магазини Dollar Tree. Dollar Tree – це магазини, в яких все по одному долару. Ви навіть можете не напрягатися, не думати, чи більше, чи менше. Дійсно, усе там по одному долару. Єдиний мінус, що багатьох там продуктів немає, таких як хліб. Щоб купити хліб, там простіше піти, власне, як і в Україні, не завжди так, що можна все купити в одному магазині. Якщо вам потрібно заощаджувати. Отже, Dollar Tree. Що там можна купити? Можна купити м'ясо. М'ясні нарізки, ковбаса, індиче м'ясо. По одному долару така пачечка. Зараз я покажу. Скажімо, пачка нарізаного smoked bacon. Цікаво, що він із Польщі. Так, made in Poland. Чіпси Pringles, хто полюбляє їх за 60 гривень пачку купити, то вони тут 1 долар, тобто 26. В інших магазинах по 2 долари. Власне, багато не буду перечисляти, навіть таких всяких адаптерів, ліхтариків, скло для телефона. Раджу вам зразу йти в цей магазин. Друге, магазин Caputo's. Так, там є дуже багато акцій різних. От скажімо, коли вже термін продуктів добігає до кінця, там, скажімо, там тиждень чи скільки, то його ціна в 2 рази падає. Ось такий галон молока. Що значить галон? Це є 3 літри 700 грам. Майже 4 літри. Вартість 4 літр молока в нас 22 гривні за літра, 88. Якщо менше взяти 80, нехай 75. Вартість же цього молока 2 долари. Тобто 57, 54, в районі 55, тобто це навіть дешевше. Що ще дешевше? Дешевше тут фрукти, так само. Коли вони вже, вони тут вважають, що вони вже недобрі, скоро зіпсуються, а в нас ще вважають, що ще можуть, що можна їх марганцем покропити, і вони ще будуть, марганці – це м'ясо, я тільки так кажу. То тут продукти дійсно, реально вони падають у ціні. Кілограм бананів. Тут усе пишеться у фунтах. І та ціна, що за кілограм, що здається кілограм, вона ставиться, насправді вона за пів кілограма. Тобто, якщо там банани коштують 66 центів, то насправді кілограм – це долар 2,20. Так? Долар 20, тобто, все рівно 30 гривнів, 35 гривень кілограм банан. Це теж набагато дешевше. До речі, найголовніша, найнеприємніша річ в американських магазинах – це є те, що вас чекає неприємний сюрприз у вигляді такса, податок. Коли ми купляємо вже продукти з ПДВ, то в Америці ПДВ ви ще не знаєте, і ви не можете собі уявити, тому що ПДВ на кожний продукт, воно зовсім інше. Купляючи, скажімо, продукти в Dollar Tree, вартістю 6 доларів, ПДВ коштує 30 центів. Тобто ви повинні заплатити 6,30, так? Все залежить від продуктів, але в іншому магазині, як я купляв одяг, то там ПДВ вартість самого одягу було 5 доларів, а я заплатив 6,70, тобто на долар 70
більше. І ви ніколи не можете знати, хіба прийдете і запитати. Це є дуже-дуже неприємно, і, будь ласка, розраховуйте свої ціни на свої кошти, коли ви щось купляєте. Так, отже, Dollar Tree, Caputo's. Щодо їди. Єдиний раз за 10 днів, що я пішов поїсти у кафешку, я заплатив 6,70. Ну, це було KFC, тобто fast food. KFC, що рахується найдешевшим, це 6,70, це за меню. Велику колу, картоплю по-селянськи, такий досить файний жмут, і 6 гумілок, курячих гумілок. Ну, з одного боку, це ніби багато, тому що це... Ще раз, так як в Україні, тому що в нас 3 долари, скажімо, в Макдональдсі, а тут 6. Але, на моє здивування, мені сказали, що це дешево. Тобто, насправді, у кафе таких поїсти коштує десь 20 доларів. Ну, тобто, найпростіше вам купити такого якогось сала, зробити собі бутербродики, купити собі водичку і просто так десь їсти. Навіть обходячись тою мівіною на перший час, таку мівіну можна купити і тут в магазинах, до речі. Ну, що робити, мусимо бінувати, у нас немає таких заробітків, щоб ми могли так Україною, цю Америкою подорожувати і собі все дозволяти. Так само акції, дуже багато акцій на всякі води, та? Блок води дешевше коштує, скажімо, я заплатив за 12 баночок пепсі-коли 5 доларів, а є такі що, акції, що 36 банок за 10 доларів, ну, можете собі поділити. Так, ну, так само водички, до того ж тому Dollar Tree, там є 6 брешечок водички по 33 мл, вони це, коштують 1 долар, так, теж майже таке, може навіть дешевше, ніж в Україні. Щодо якості продуктів. Тут немає проблем, якщо купити таку їжу, як у нас, ну, якщо у вас достатньо грошей. Тому що всюди є польські магазини і українські магазини. Тобто, переважно це польсько-українські. Тобто, їда така сама, як у нас. Тому що, ну, тому в Чикаго немає жодних проблем ні з транспортом, ні із їдлом для нас. Так, що ще? Дороги. Переходити дорогу тут безпечно, лише головне дочекатися зеленого сигналу, а потім там ще якась система така, що є просто зелений сигнал пішохід, а потім така долоня червона і вона мигає і пише секунди. Ну, це швидше всього, що ви ще можете йти, але ну, вже час закінчується. Так, що ще, друзі, розказати вам? Власне, наголошую, моя передача для не дуже багатих людей, а для звичайних туристів з обмеженим бюджетом. І тому, приїжджаючи в цю іншу, подорожуючи країнами, я ну, намагаюся сам економити, а потім розказувати це іншим. Ну, будь ласка, залишайте свої коментарі і слідкуйте за моїм каналом. Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь і дивіться інші передачі. І сподіваюся, я ще щось цікаве вам розкажу. До зустрічі! Бай-бай. Або, як кажуть по-українському, українсько-англійському, баю-бай. З Чикаго, і я вирішив ще записати одну передачу щодо роумінгу у США, зокрема Чикаго. І хочу дуже сказати, що я злий на, дуже злий на оператора Life, до якого я телефонував. І мені сказали, не буде ніяких проблем, ви будете користуватися роумінгом. Чому мені так само важливий оператор був Life? Тому що на нього була прив'язана моя карточка Privat24. Так, і приїхавши до США, в мене не включився роумінг. І я не міг змінити собі квиток. Повернення квитка, зміна дати і взагалі нічого не міг зробити. Прийшлося дуже багато поморочитися, щоб Приватбанк мені змінив номер на американський номер. І дуже-дуже багато мороки, і причому, що кажу, що я телефонував, і мене запевнили, що не буде проблем. Ну, багато хто може сказати, наші телефони там не працюють, не підтримують роумінг, але дивіться. У мене телефон на дві картки. Може тут не буде так видно. Зараз спробую навести різкість. Як бачите, одна карточка, вона працює роумінг, інша не працює. Так, ну зараз ми зайдемо. Наприклад, о, так, дивіться, це підтримує, бачите, перша карточка
Перша карточка то не підтримує Ryan, друга підтримує. Видно навіть. Да, вибачте, що вночі, просто я вже скоро їду і вирішив записати цю передачу, щоб ви не повторювали моїх помилок. Отже, працює тут Київстар. Роумінг працює, і навіть я щойно, бо при поверненні на Україну треба було мати на рахунку, я поповнив свого приватбанку, і от дивіться, 2017, 5 місяць, 2 травня, ваш рахунок поповнено. Бачите, прийшла навіть смс-ка. Київстар, вітаємо в США. Тобто Київстар тут працює. І не віддається на оператора. Краще так, краще уточнити ще, але бачите, я уточнив і мене підвели. Бажаю вам гарного перебування в Чикаго. Якщо моя інформація вам корисна, то будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся під мій канал і дивіться інші корисні передачі. Як дешево подорожувати і жити в Чикаго і в інших країнах світу. Дякую.